глядачам каналу М-студіо. Говорити ми будемо сьогодні про питання благоустрою, адже у Мукачеві на ці потреби планують виділити чималу суму, більше 18 мільйонів гривень. Ну і, власне, гості сьогоднішньої програми «Громадський контроль». Представляю їх вам. Олександр Гнатій, громадський діяч, голова громадського об'єднання «Єдність». Іван Балога, представник ВГО «Народний антикорупційний нагляд». Це громадська організація. Іван Білачинець, фінансовий аналітик, голова Мукачівського міського осередку партії «Наш край». Дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. Ну і насамперед не як політичні діячі, не як громадські діячі, а як пересічні жителі Мукачева, які хвилює те, що відбувається. Ну і, власне, починаємо з чого? 18 мільйонів 71 тисяча гривень. Послуги на прибирання та підмітання з вулиць, послуги прибирання та підмітання вулично-дорожньої мережі міста Мукачево. Тендер оголошений. 25 січня закінчилися оголошення пропозицій. До 2 лютого є термін визначатися, хто буде брати участь в тендері. Що скажете? Сума, здається, немала. Чи задовільняє вас, як жителів міста, те, що відбувається? Ось бачимо снігопади рясні. Чи задоволені ви прибиранням вулиць, одиницями снігоприбиральної техніки, яка невтомно працює і вдень, і вночі? Ну, принаймні, так звітують чиновники міські. Ну, давайте я скажу, Вікторія. Я би хотів просто звернутися до наших глядачів, звернутися до наших мешканців з таких міркувань, що, чесно кажучи, за ті роки, які сьогодні проживає наше місто у вільній Україні, я такого безпорядку у місті не бачив. Я не хочу говорити навіть за якісь прибирання снігу, тому що сніг прозвітовано на черговій сесії головою, що сніг прибрано, звернулися до всіх мешканців міста і суб'єктів підприємницької діяльності щодо прибирання снігу біля своїх об'єктів, біля своїх місця проживання і так далі. Я все прекрасно розумію, але маючи непогані кошти, а я можу сказати, що це понад 10 мільйонів на прибирання снігу, не використати їх або не бути готовим на покращення нашого благоустрою міста щодо прибирання снігу і наведення порядку, я думаю, це просто зло, і це зло повинні скоріняти наші мешканці. Чому? Тому що якщо ми будемо такі кволі, такі безактивні, то кожен рік так буде. Дякуючи Богу, що ми тільки цей рік завалено нам снігом, а якщо би це було кожен рік, ті заяви, які щорічно, щомісячно, щоквартально проводиться нашим керівником міста, фахівцями міськвиконкому щодо покращення життєдіяльності наших містян. Ви дивіться, в 2016 році було заявлено, що будуть виділятися кошти, буде програма для закупки снігоуборочних транспорту, снігоуборочних механізмів, які би могли, якщо будуть такі снігопади, могли тим ефективно, якісно прибирати сніг. На сьогодні ми цього побачили, як якісно прибирають сніг. Це другорядному. Друге питання. Якщо вчора голова заявив, що сніг прибрано по вулицям, то, я думаю, любий спеціаліст, який зв'язаний з автодором і з дорогами, має зрозуміти, а тим паче люди, які мають автомобільний транспорт. Якщо посипано сіллю і дорога сама по собі звільнилася від снігу в межах 3-3,5 метрів, то для любих машин, для того, щоб пройти один біля другого, практично неможливо. Сніг згорнуто на боки доріг, де не можна ні припаркуватися, ні нормально стати, ні об'їхати машину. І це людина публічно заявляє для мешканців, що ми зробили порядок в дорожньому господарстві. На жаль, я вже не говорю за якісь прибирання на тротуарах. Мав честь бути тиждень тому у Києві, де в першу чергу сніг випав і немаленький, в першу чергу прибирали тротуари для того, щоб люди могли нормально ходити. Це для того, щоб люди не отримували травми, так як у нас. Люди могли
бачити, що мерія працює. І третє – це людина, яка дбає про, про своїх мешканців в першу чергу. На жаль, цього у нас нема. І звіт, який сьогодні, прозвучав на вчорашній сесії, це чисто формальність для того, щоб показати, що я щось працюю, і обіцянки будуться лишати завжди обіцянками. Пане Олександре, чи задоволені ви благоустроєм, його станом у місті? На мій погляд, стан прибирання доріг і тротуарів цього року є вкрай незадовільним. Це не тільки моя власна думка, це є думка більшості членів громадського об'єднання «Єдність краю». Ми це питання у своїй групі обсуждали, і висновок наступний. Здається, що кожного разу, коли випадає сніг в місті Мукачеві, чиновники думають, у них розвертається дискусія, чи прибирати той сніг, чи він сам розтане. Наша думка, сніг треба прибирати із наступних причин. Якщо його накопичується дуже багато, це стає дуже незручним для паркування автомобілю. Це є безпека наших громадян, які по тротуарам не можуть безпечно пересуватися. І третє, із основного, третє, значить, це є зовнішній вигляд міста номер 1 Єден. На сьогоднішній день, ви бачите, воно просто заганяє людей в депресію. Значить, це чорна панорама по узбіччям, значить, це не є туристично привабливо. А ми всі, мешканці, зацікавлені в тому, щоб до нас приїжджали гості і у тому числі не тільки насолоджувалися містом, а й залишали деякі кошти, які потім підуть і бюджет міста. Хто в цьому винен? Чому така склалася ситуація? Чи чиновники не хочуть використовувати належні кошти, які передбачені бюджетом? Чи це чиєсь недбалість? Чи це небажання? Чи це невміння організувати правильну роботу? Мені на сьогоднішній день невідомо. Чому це так відбувається? Незрозуміло. Не хотілося б не тільки критику робити, значить, існуючої влади і чиновників, хотілося б зробити декілька пропозицій, які, можливо, як хто бачить із керівництва міста на будущее, на слідуючий сезон передбачило. Що би я би зробив? По-перше, я би чітко розмежував відповідальність бюджету міста, що має робити, і що має робити власник або комерційного приміщення, будівлі, або житлового помешкання. Чомусь ми випускаємо взагалі, що будинки, які виходять красна лінія, знаходяться на красній лінії, і фасадами виходять, по крайній мірі, навіть в центральній частині міста, що ми на них ніякої відповідальності не ставимо. Це в корні неправильно. Один раз у сезон вийти із лопатою можна. Але, значить, тут місто валить на мешканця, мешканець на бюджет міста. Тобто, справедливо, громадянин, заплативши податки, він розраховує на те, що якась техніка пройде, значить, прибере тротуар і так далі, і так далі. Він думає, що місто прибере. А місто думає, що все-таки власник будівлі, значить, своє чи комерційної, чи приватної житлової, значить, він має прибирати. І відсутність чіткого розмежування приводить до такого бардака. Але дороги ж не пересічні громадяни мають прибирати, принаймні і не підприємці. За це мови не йде. Я в першу чергу все ж таки думаю, переживаю за те, що і мої діти, і моя жінка ходять по тротуарам. І не дай Бог десь поскользнеться, зламає ногу. Це є дуже-дуже небезпечно. І хто нестиме відповідальність за ці всі речі? І не тільки тротуари, і не тільки уборка снігу. Відповідальність. Беремо кришу. Значить, на криші скопичується сніг. Конструкція, конструктивні елементи снігоутримання мають бути. І за це має відповідати безпосередньо власник будівлі. Це однозначно. Чому не йде, чому муніципальна інспекція тепер уже,
чому вона не приймає міри до того, щоб це було забезпечено? Пане Олександре, я би хотів, Вікторе, я би хотів перебити трошки, десь доповнити або уточнити. Я думаю, кожен мешканець розуміє, і виникало це питання і на сесії. Я розумію, що кожен повинен перебрати. Добре, допускаємо такий варіант, що або господар, суб'єкт підприємницької діяльності біля свого магазина прибрав, куди скидувати сніг? Куди тому же власнику свого помешкання скидувати сніг? Він скидує на якусь бордюру, а хто має прибирати з тракторами? Хто має прибирати з тракторами? Ви владу питаєте чи мене? Ні. Я говорю, звертаюся до мешканців. У мене є пропозиція, тобто, я можу сказати. Тобто я не хочу тепер, я просто хочу уточнити. Тобто влада повинна розуміти одну річ. Якщо і постане питання щодо прибирання снігу нашими мешканцями, власниками магазинів і так далі, то необхідно щоденно той сніг, який вони прочистили біля себе, забирати під вечір, тобто вивозити. Ми бачимо, що наша влада не вивозить з центра. Дивіться, які у нас Альпи в центрі міста. Ніколи таких Альпів, вибачте, що так називаю цей сніг, не було вже років 20. Ну, може, сніга не було. Ми забули, що були придбані за рахунок бюджетних коштів, наших коштів, які ми платимо, придбані якісь механізми, які повинні були забирати це. І потім повинна поліція, чи хто там, чи управління, тепер я не знаю, як воно називається, іти до тих мешканців чи до господарів тих магазинів і вимагати від них чистоту на тротуарах і біля себе. Пане Олександре, пропозиції. Відповідальність має бути обоюдна. Мешканець міста, особливо власник будівлі, яка виходить на центральну частину міста, значить, має бути або заставити владу чиновників виконати свої обов'язки згідно попереднього розмежування, а воно має бути закріплено чітко, поки що такого не є. Або навести біля себе сам порядок. Я це чітко знаю, і я знаю, що це можна зробити. Тому що я це сам роблю. І так, це не є вкрай неможливо. Це є можливо. Да, це треба встати 4-5 годин ранку, це треба виїхати на місто, це треба прибрати. І не тільки тротуар, а деколи ще парковочні місця, якщо твій заклад торговельний, значить, ще треба побеспокоїться, русське слово, побеспокоїться о том клієнті, який приходить к тебе в заведення. Пане Іване, але якщо ти не можеш заставити чиновника, ти маєш сам навести порядок. А чому ти не можеш заставити чиновника? Чому ти сидиш на місці, нічого не робиш? Це питання. Скільки в нас таких є власників комерційних приміщень, які навіть не заплатили вклад і пайову участь в інфраструктуру міста? 250 чоловік чиновників у адміністрації міста, і нікому за це зробити там порядок. Мені відомі такі люди, але я не хочу в ефірі їх озвучувати. І ці люди потім більше всіх кричать, що немає порядку в місті. Тобто має бути відповідальність насамперед? Обоюдно. Взаємно. Пане Іване, дуже багато ви публікували, зокрема, в соцмережах про так званий порядок в мікрорайонах. Якщо в центрі, ну, протягом, скажімо, останніх тижнів, буквально кількох днів, так чи більш-менш, знову ж таки, цей горизвісний сніг прочистили, то яка ситуація в мікрорайонах? Адже бачимо зі звітів і заступників міського голови, і начальника міського господарства про те, що вони постійно кажуть про одиниці снігоприбиральної техніки, які активно розчищають. Ну, не знаю, можливо, не тими вулицями розчищають, чи ми з вами, можливо, не тими вулицями рухаємося, я не знаю. Розкажіть, будь ласка, як потрібно діяти і, на вашу думку, як представника громадської організації, що робити, як мобілізувати людей і змусити чиновників, власне, відповідати за власні слова і дії? Пані Вікторія, я хотів би наголосити на тому, що в нашому місті цього року сніговий колапс такий, що ще з часів я не пам'ятаю, щоб такий було. Як вже сказав пан Іван, що навіть у центральній частині міста сніг не прибраний, то що можна говорити за мікрорайони, допустимо, Черемушки, Паланок, Закарпатське і тому подібне. Я так робив декілька інформацій, давав, що в районі Черемушки постійно управління міського господарства звітує, що сьогодні сніг убрали на тій чи іншій вулиці. От на сьогоднішній ранок начальник управління міського господарства прозвітував, що прибрано сніг на вулиці Петефі, на вулиці Лізи Чайкіної,
тобто район Черемушків. Позвонив своєму знайомому і кажу, невже правда то, що сніг прибрано? Він каже, ти що, трактор якийсь малий пройшовся і все згорнув на тротуари. Це ж хіба... фотографію зробили і виставили? Є фотографія, можемо виставити на Фейсбук, вечором буде на Фейсбуці. Невже це прибирання, це управління міського господарства називає прибиранням снігу. Так сніг, якщо прибирається, значить має бути спеціальна машина і сніг забирати і вивозити десь за межі міста. Далі. От я, наприклад, проживаю на вулиці Мічуріна. Біля мене знаходиться розташований початковий навчальний заклад. Там з самого початку зими ні один трактор, ні одна спецтехніка не проходила ніколи. Хоча управління міського господарства звітує, що сніг прибрано, сніг прибрано. Вчора, наприклад, діти йдуть із школи. Каша по коліна. Діти йдуть по каші у резинових чоботах. Малі діти, там початкова школа, перший, третій клас. Я навіть не знаю, як, до кого звертатися. Ну, в цьому я виню не тільки владу, комунальні підприємства, і самі мешканці міста. Вони, наші мешканці міста, пасивні. Ніхто, нікому нічого не треба, не потрібно. Навіть не то, щоб біля своїх цих будинків. Є такі магазини, що не прибирають місто, свою територію, прилеглу територію, вони не прибирають. Питання друге, да, якщо ви прибрали, ну куди цей сніг подіти? Його немає, машини, комунальні підприємства не вивозять цей сніг. Я навіть, ну, звертатися до влади на даний час немає що. Скільки зверталися і громадські організації, і через Фейсбук, і інші засоби масової інформації. Ну, ніякого порядку в місті Мукачеві немає. Скажіть, будь ласка, невже за попередні роки снігу в місті не було? Невже це перший сніг випав за років, там, не знаю, 10? 20? Сніг було, постійно сніг випадає, але не в такій кількості, як цього року теж. 20 сантиметрів у день, був такий день, це було вже почти, практично місяць пройшов, такого дня не було. Але треба було так організувати роботу, щоб все-таки, все ж таки цей сніг забезпечити відразу вивезти. Тому що відразу не вивезеш, він по, навіть його розгорнули по бокам, але на слідуючий день у місто приїхали сотні, тисячі машин, які його притоптали, і далі його вже надзвичайно важко забрати. Але все рівно пройшов практично місяць. Значить, за це треба було оголосити у місті Мукачево надзвичайний стан. Раз із осені не спромоглися організувати цю правильну роботу, треба було за цей місяць зібрати всіх власників. Снігоуборочної техніки, звісно, в Мукачеві немає, але є навантажувачі, є самоскиди. Їх треба було зібрати у сесійній залі, запропонувати їм, заключити договори, оплатити їм паливно-мастильні матеріали, оплатити працю. А можливо, навіть серед тих людей знайшлися меценати, які б і безкоштовно якусь допомогу надали місту. Раз чиновники не можуть організувати, значить, без нормально цю роботу, значить, яку я би, наприклад, я би організовував без осені. Значить, це була якась, в якійсь мірі мобілізація тої техніки, тих людей в разі надзвичайно лихо. А 20 центів для Мукачева це лихо. Але розумієте, в наш час інформаційних технологій, всесвітніх мереж, ну невже настільки складно передбачити прогноз погоди, коли в будь-який телефон заходити і бачити, що на завтра, післязавтра прогнозують опади. Це треба хотіти. Питання менеджерської роботи, очевидно. Тут, Вікторія, я би ще хотів додати до того, що сказав Олександр. Ви розумієте, дуже правильно підмітив Олександр. По-перше, ну, якийсь надзвичайний стан, може, не треба було, але то, що Олександр сказав, що дуже правильно, що я пам'ятаю ще 98-99 роки, якраз такий же сніг випав, потім відлига була, де потім був наводнення було і так далі. Так, що саме головне? Треба було просто робити 24 години в сутку, 24 години. Треба не виходити зранку, як пан Олександр говорив, а треба виходити з вечора, коли сніг починає падати і вбирати. І коли машини приїдуть, вже потрохи вже би чисто було, вже би десь би може десь вбирати сніг. Друге, підключити всі свої сили, всі свої ресурси для того, щоб організувати цей збір снігу. Це два. Якщо люди хотіли. При тому, що сьогодні бюджет дозволяє це робити. Гроші є і могли би спокійно на забезпечення вивозу снігу чи уборки снігу, могли би спокійно профінансувати любі ті витрати, які би виникали в процесі цієї роботи. На жаль, у нас сьогодні наші чиновники
Я не хочу казати їх фаховий рівень. Це всі знають. У нас в Мукачеві всі знають. Повинні правити професіонали. Ну, я не хочу тепер наголошувати на якісь фамілії. Ну, давайте. Якщо хтось хоче поцікавитися, хто управляє управлінням міським господарством, поцікавтеся. Фамілію наберіть і узнайте, хто він був. Якщо людина ніколи не працювала в комунальній сфері, ніколи не стикалася з цими проблемами, ну як може вона організувати? Ну, ми маємо це розуміти. І, на жаль, ми маємо цей результат. І я не хотів би, і не хотів би до сьогоднішнього дня говорити, але хотів би звернутися до наших мешканців. Перед тим, як буде той час, кого будете вибирати, дивіться, кого вибираєте або депутати, які мали б встати і підняти цей народ, навіть при тому, що на тих участках, де їх вибирали як депутати. Ні одного депутата ніде не було. Я не бачу, щоб депутат, простий депутат, любий, якого ми вибирали для того, щоб відстоював нашу точку зору, наш благоустрій, він був активний на своїй дільниці. От і все. От вам і результат нашої діяльності, нашої влади. На ці вихідні прогнозують значне потепління. Бачимо, до плюс 10, до плюс 14. На вашу думку, чим це може закінчитись для міста? До чого я веду? Веду до того, що до ливневих каналізацій, наскільки вони у проведеному стані до порядку. Ми бачимо, снігом все засипало зверху. Варто прогнозувати чергові підтоплення, паводки, чи, ну, принаймні, мешканцям, що, на вашу думку, що робити, як готуватися, чи що порадити чиновникам, поки ще, можливо, є час? На мою думку, якщо буде потепління, воно буде значне те потепління, ну, дай би Бог, що воно буде лише тут, в низинних територіях, не буде в горах. Якщо буде потепління в горах, то нам, я думаю, що потрібно чекати паводка. Але правильно ви, Вікторія, сказали, що каналізаційні люки не чищені вже майже років 20, і воно все забито. На даний час, зимовий період, вони промерзли. До них добратися неможливо, тому що на цих лівньовках тони сніга лежить. І от 3 дні тому назад був свідком, ну, я виставив на Фейсбук, і біля на вулиці Першотравневої набережної, за пожаркою, там вже потепління було відчутне і залило повністю дорогу. Ну, правда, комунальна служба зреагувала, хвалити їх не буду. Буквально через 3-4 години прийшла машина із водоканала, відкачали ту воду, прочистили лівньовку. На сьогоднішній день вже все, сніг, води там немає. І якщо це робити з кожною лівньовкою, то тоді нас майже Бог милує, наводнення не буде. Але про це треба, очевидно, думати заздалегідь, восени влітку. Я, Вікторія, чи вистачить тих машин на цій лівньовці? Я мав честь бути присутній на цій вчорашній сесії. Я вам скажу, що був звіт нашого голови, як було підмічено одним з депутатів, депутатом Козівріт, ні одного слова не було сказано за водоканал. А ми самі знаємо, що на протязі цілого року, 18-го року, ми не раз у цій студії дискутували і за роботу водоканала. І от тепер якраз буде питання піднято, якщо, не дай Бог, щось стане із цими лівньовками. Чому пан Іван підняв це питання? А ми говоримо далі. Якщо виділені кошти було біля 70 мільйонів у 18-му році для проведення реконструкції, модернізації або там водопостачання, водовідведення, то не використано, ну, використано порядка 5%, там десь коло 2 мільйонів. Для чого тоді виділяється з бюджету кошти, щоб покращувати це водовідведення? На жаль, сьогодні теж повинні цими діями правити професіонали. Якщо людина не може освоїти кошти, значить це показує його фаховий рівень. І скільки раз ми це не говорили, на жаль, цього нема. Ми сьогодні, водоканал займається латанням тих дир, і вчора було заявлено, і питання було задано голові. От у нас дуже багато поточних питань. Добре, поточні треба рішати завжди, але ми маємо розуміти, ми маємо якийсь мати перспективний план, який би дав нам змогу кожен рік по 10-15, ну, по розрахунку робити якісь реконструкцію чи модернізацію водовідведення по всій території нашого міста. На жаль, цього нема. Ми говоримо, там прорвало, там ми зробили, там трубу поміняли, там дали напор, прорвало, підгоряни не можемо запустити, бо погані труби, так візьміться вже за 2 роки підгоряни по 10 вулиць і поміняйте просто водовідведення. І все.
Ну, ви знаєте, що відкрита наразі і кримінальна справа по званим тендерам по 11 мільйонів гривень, які водоканал пропонував своїм же, ну, свої люди всюди, як то кажуть, освоїти. Ну, я ще хочу додати до ваших слів, що, що стосується бюджетних коштів. От бюджетні кошти виділяються зараз в районі Окружної, в грудні місяці почали ремонтні роботи бруківки. Підходжу до людей. Працюючих, питаю, хто вас заставить це робити? Ну, міська влада заставила РБУ. А для чого це робити в зимній період? Якщо ви зараз цю бруківку поставите в замерзлу землю, весною воно попливе знову, там же й буде. От де закапуються бюджетні кошти. І це лише одна ділянка цієї роботи. Таких ділянок по місті у зимовий період зробили дуже багато. І не завершили. Зараз перекрита частина дороги повністю. Що машини чекають, там метрів десь около 150, і машини чекають, проїзду немає. Пане Іван, ми якраз із працівниками М-студії, ми об'їжджали, і той об'єкт ми заснімали, і ми там якраз і проводили зйомки. Це дуже правильно. Тому, якщо звернути увагу, як працює наша влада, то, зверніть увагу, літом у нас не ремонтують дороги. Все так. У нас дороги починають ремонтувати під осінь. Любі дороги, чи латають, чи підсипають, але це для того, щоб списати гроші. Оце для причина. Того, щоб списати гроші. Ми завжди, от були ми тепер на Бороктелепі, розрили якусь яму, вона тепер в снігу, я не знаю. Я просто хочу, щоб відлига показала, що то там є, і вони міняють якусь каналізацію. Ну міняти не треба під зиму. Треба зійде сніг, весна наступає, будь добрий, починай щось робити. І використовуй ті гроші. Ефективно будеш використовувати. На жаль, у нас такого немає. Я вже не говорю. Я думаю, що Вікторія задасть питання. Ми сьогодні цілий рік ми говорили, два роки вже будується ЦНАП. Цілий рік ми говорили, що ЦНАП повинен бути закінчений 18 до грудня місяця 2018 року. На жаль, він це не тільки не закінчив, розірвали договір із тим підрядчиком, який робив цю роботу. А яка відповідальність? Це кошти чиї? Наших мешканців. Бюджетні кошти, значить. І розумієте, в чому заключається суть? Ми десь розбазарюємо гроші, а за них відповідальність хто буде нести? Пане Олександре, у вас є що додати? На мою думку, ви правильно підмітили, що все потрібно робити своєчасно. І в тому числі, раз тема стосується дощових прийомників, то цю роботу потрібно робити повсякденно. Але в той період, коли це все дозволяється. Весна, літо, осінь. На сьогодні в мене таке враження склалося, що вони міськводоканал і організації комунальні, які організують прибирання і ремонт доріг, вони розмежування чіткого між ними, хто це має робити, немає. В мене таке склалося враження. Я навіть думаю, що вони не мають схему цих дощових прийомників на дорогах, не мають схему. І якщо їх заставити тепер все знайти у тих снігових кочугурах їх наявність і прочистити, вони це не зможуть зробити, тому що вони не знають. Це може знати лише добросовісний господар будівлі житлової чи там іншої, значить, напроти якої, значить, тот прийомник знаходиться. І це буде неможливо виконати, навіть якщо їх тепер заставити це зробити. Далі, стосовно цих доріг, буквально хвилиночку. Що би хотілося побачити, що дійсно у нашому місті щось змінюється на краще, це 250 людей скоротити міською адміністрацією, зробити там 150, як було, а тих 100 людей я би зробив 5 бригад по 20 чоловік із бюджетом на кожного 20 тисяч гривень мінімум, тому що 600 євро. Я питав людей, які виїжджають за кордон на заробітки, скільки вам потрібно для того, щоб ви вернулися в Україну? Со стажем будівельники 600 євро, около того. Там він отримує 1000 євро, 1000 чим-то. Тут вдома я згоден робити за 600. Покласти по 20 тисяч гривень зарплати тим людям і 5 бригад. І маємо у горах камінь, не треба нафту, не треба асфальту. Значить, додатково викласти заново всю брусчатку. Значить, брусчатка – це дуже, дуже гарний вид покриття, особливо в місті. Значить, тому що, значить, не дає іспарення,
і його завжди легко перекласти. Але на сьогоднішній день стан бурчатого покриття у місті такий в центральній частині, що це не є місто номер один, вони не є туристично привабливим. Брусчатка має бути викладена так, щоб машина в тому шелестіла. І такі покриття є. Деякі, я бачу, значить, у окремі перекладені, значить, і за кордоном, і у Львові. Окремі, не всі. Але це можна зробити. Це 5 бригад по 20 чоловік. Пане навели Саме, якщо брати вже закінчити з питанням доріг, я би хотів ще додати до інформації, що виніс пане Олександр. Да, люди прийдуть, і люди, і є у нас люди нормальні, які можуть робити. Але давайте так, ми маємо розуміти, скільки вже піднімалося питання щодо ремонту дороги, які викладені брусчаткою, ремонту на Духновича, на вулиці Грушевського і так далі, де там реально можна за день, за два, при нормальній бригаді можна то виконати ці роботи. Є і люди, які працюють, тому що я вам скажу, є декілька малих підприємств, які працюють сьогодні в Виноградові, наші, Мукачівці, у Берегові викладають площу, Мукачівці. А ми, на жаль, запрошуємо житомирських, тернопільських. Чому? Причини, я можу вам сказати. Є якась доля, правда, може неправда, але догадки є. Це нормально домовитися, дати виплатити певну частину коштів, з яких отримати певну частину дольки обратно. От тобто ви хочете сказати, що чиновники міста не зацікавлені на тому, щоб однозначно у нас будуть нормальні дороги? Тому ні, це я не підвів. Треба добиватися все можливе і неможливе, щоб ці недоліки устраняти. Якщо ви говорите, що у нас будівельників нема, значить це неправда. Будівельники є, але треба максимально робити все для того, щоб цим будівельникам давати роботу, а не запрошувати на стороні. От і все. От і все. Я згоден з вами, але ще я хотів сказати, ні, що нам потрібно повертати населення модне слово, політичної волі. Нема у нас господаря, який без ранку у 7.00 проїхав літом по дорогам, а в 9.00 меру сказав, сьогодні ми починаємо ремонтувати Духновича. Колись так було. Правда. Колись так було. І ще при життю Рогліва, да, завжди людина вже приходила на нараду, знаючи стан доріг в місті. Кожен день. Робити. Не тільки доріг. Це була вимога до голови. Вимога не просто поставити до відома, а вимога. Ми сьогодні розпочинаємо. Він відповідав за трудові ресурси, він відповідав за все. І він відповідав і приходив у фінансове управління для того, щоб максимально забезпечувати фінансування, виконання цих робіт. От і все. Сьогодні нема того. Сьогодні вони не господарники. Тому що ви правильно, пане Олександр, підмітили, людина вдома знає, де в нього каналізація, куди стікає. От голова – це Мукачево, то його дім. Він має знати, його служби мають знати, де накопичується, де більше, де менше, де треба стіки мають бути, все він має знати. Ну і, власне, на сам кінець, ваші поради чиновникам щодо того, як вони люблять зазначати, так, поки їхня каденція тут, що, як їм оптимізувати роботу і, власне, як би їм дослухатися до думки пересічних жителів, представників громадських об'єднань, аби, десь щось робилося не тільки для звітів, а насправді, аби пересічні жителі це відчували. Я б хотів сказати, що от нашого населення міста Мукачево дуже пасивна робота по відношенню до міської влади. Якщо виборці, які вибрали цю міську владу, не можуть заставити владу працювати, або влада, другим словом сказати, що влада не хоче працювати, значить зробити так, цю владу відсторонити від своїх обов'язків, назначити другі вибори, якщо не можуть справлятися із такими мелочними, я би сказав, роботами, як уборка снігу. Не говоря вже за, як сказав пан Іван, за дороги ці,
що викладаються в зимовий період. І я би ще хотів наголосити і звернутися, якщо можливо, до влади, що стосується, я забув, звісно, вулиці Пішохідна, вулиця Першотравнева набережна від магазина бувшого Черемшина, зараз магазин Ольмо, до центру міста. Цей відрізок пішохідної дорожки не ремонтований вже біля 10 років. І за літній період мами з колясками не можуть пройти, тому що всюди стоїть вода. На даний час зараз можемо групою піти подивитися на цьому відрізку дороги, там десь більше кілометр, ну кілометр не буде, сплошний лед. Сплошний лед. Ні разу не бачив, щоб тут ходили якісь комунальні працівники і посипали цей лед снігом. А до мешканців міста Мукачево я би сказав так, що пасивність, нічого, якщо у наших мешканців буде пасивність, нічого кращого не буде. Все починати треба кожен із себе. Пане Олександре, ваша думка? Приєднуюсь до слів пана Івана. Дійсно, нічого в Мукачеві і в будь-якому іншому місті України не зміниться, доки самі люди не захочуть жити у такому місті, як казав наш мер міста, що у нас місто номер один. От для того, щоб було кожне місто номер один, потрібно людям самим захотіти цього. Якщо будуть пасивні, якщо будуть думати, що це зробить, ну, сусід зліва чи справа, а тот сусід буде думати, що тот зліва чи справа з другого боку це зробить, що це буде хтось ходити, надоїдати міським чиновникам, що хтось буде один робити, а 100 будуть спостерігати, так ніколи не буде. Якою би приміщення ти чоловіку не дав, навіть заплатиш за нього, через деякий час прийдеш, значить там буде свинарник. Чиновникам хотів би порадити і сказати, що ваше щастя, що дуже багато людей пасивних. Якби їх було 100 чи 200, ви б у своїй міській раді десь би прятались, вас би викидали періодично десь по смітникам, викидували, значить, вас би заставили це робити. А так, 30 людей, які бажають навести у місті порядок і щось для цього роблять, дійсно, значить, вам безпечно і тепер дуже можете і далі ділити той бюджет. Ну, до пори до времени. Потім не кажіть, що я особисто вас не попереджував, тому що якщо критична маса людей, які захочуть навести порядок, прийде до вас у міську раду, тоді буде вже пізно. Ну, я би що хотів десь трошки так розширити своє побажання. Я завжди говорю це і буду говорити, перш ніж дещо запропонувати і порекомендувати нашим мешканцям, я би хотів звернутися до влади в одному. Я на сьогоднішній день, маючи можливість аналізувати ті бюджетні показники, які в місті Мукачево, можу 100% процентним відношенням завірити, що цих коштів вистачає для того, щоб ми жили в комфорті, скажімо так. Чому? Тому що влада надходження збільшується щороку, що влада сьогодні має профіцит загального фонду бюджету, який використовує для покращення нашого благоустрою. Як використовує, це вже питання інше. Я би хотів, щоб влада зрозуміла, що кожне слово, кожне побажання, кожне обіцянки, відповідальні працівники міськвиконкому повинні дотримувати це слово. Чому? Тому що, дивіться, навіть сьогодні, в цьому році, бюджет немалий. Не закінчуючи об'єкти благоустрою попереднього року, я вже називав і ЦНАП, і будинок культури, і будинок вчителя, і ДЮСШ, розпочаті якісь роботи, використані немалі бюджетні кошти, а можу сказати понад 150 мільйонів на всі об'єкти. Ми сьогодні далі закладуємо для капітального ремонту 16-ї школи 40 мільйонів. На ремонт, капітальний ремонт центральної поліклініки, центральної районної лікарні.
ми бачимо, що знову розпочинаються якісь будівництва, знову розпочинається використання бюджетних коштів. Не закінчуючи один об'єкт, ми починаємо другий і не розуміючи, коли ці всі об'єкти можуть бути закінчені. Нема ніяких звітів, нема ніяких відкритості, нема того, щоб люди від влади могли прийти на любу передачу, на любу телестудію і ознайомити, я вже не говорю, прозвітувати за свою виконану роботу перед своїми виборцями. На жаль, цього нема. І пан Олександр дуже правильно сказав, що рано чи пізно прийдеться відповідати. Тому що прийде, чи прийдуть інші, чи прийдуть ці же будуть. Контролюючі органи будуть перевіряти. І сьогодні, можу заявити, сьогодні планова ревізія проходить в управлінні соціального захисту. Так що ви розумієте, що рано чи пізно прийдеться відповідати за ті бюджетні кошти, які були використані. Цільово чи не цільово, то вже встановить та перевірка, яка буде провірка. Я би дуже хотів, щоб депутати це розуміли. А депутати, чому депутати? Тому що депутати затверджують і бюджет, депутати розподіляють кошти, депутати на своїх комісіях ділять і земельні участки, і так далі, і так далі. Чомусь депутати від цього відсторонилися. Чому? Тому що правовладна більшість є з одної партійної одиниці, це партія ЄЦ, і вони просто нічого, голові нічого ніколи не рекомендують. Не знаю, чому. Може бути, десь є якісь рекомендації, але на сесії це чітко визначено, визначена політика, приймати рішення тільки так, як сказав голова. Я би хотів, ви прослухайтеся в першу чергу до своїх виборців і до тих людей, які вас вибрали. А людям я би хотів підтримати наших гостей, що люди повинні бути активні. Якщо ми не будемо активні, якщо ми не будемо показувати, що ця влада і люба влада, яка прийде в майбутньому, робить во благо наших людей і за рахунок коштів, які ми їм довірили використовувати. Якщо це буде на краю угла, ця думка у кожної людини нашого міста, то ми зможемо щось поміняти. Дякую вам. Це була програма «Громадський контроль». Говорили ми, власне, сьогодні про благоустрій, про раціональне використання коштів платників податків. Тож, тримаємося, гуртуємося і все буде добре.